Друзі, привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні ми разом з вами приготуємо ось такий красивий італійський салат під назвою панцанелла. В основі нашого салату будуть овочі і обов'язково домашні сухарики. Як готувати такі сухарики, у мене на каналі є окреме відео, посилання на нього залишу в описі до цього відео, тому зараз не буду витрачати на цей час. Сухарики у мене зі смаком часнику і італійських трав. З овочів нам знадобиться огірочок, я очистила його від шкірки, оскільки воно в мене твердувате, якщо огірочки молоденькі, то цього можна і не робити. Помідори, бажано фіолетова цибулинка і солодкий перець. Особливо якихось пропорцій тут немає, ну а свої, скільки чого у мене пішло, я напишу у описі. Також знадобиться трошки зелені, я вже її подрібнила, у мене це петрушка, звичайно, можна використати базилік. Заправляти салат будемо оливковою олією і для маринування цибулі нам знадобиться сіль, цукор, а також яблучний оцет. І для початку саме будемо маринувати цибулю, я її буду нарізати тоненькими півкільцями. До цибулі додаю сіль та цукор, чверть чарної ложки цукру і дрібка солі у мене тут, і столову ложку яблучного оцету. Все перемішую і залишу цибулю постояти на хвилиночок 10-15. Поки підготую решту овочів. Огірочок я буду нарізати також півкільцями. Перець його нарізаю солонкою. Залишилося мені нарізати помідори. Для цього салату краще обирати ось такі невеличкі та більш щільні помідорки. Розрізаю навпіл і потім ось нарізаю тоненькими півкільцями. Всі порізані продукти я переклала у зручний салатник. Сюди ж додаю цибулю. Вона в мене постояла 15 хвилин і зайву рідину я вже всю злила з неї. Додаю зелень, трошки солі. Сіль, звичайно, додавати до свого смаку. Виливаю оливкову олію. Нам знадобиться приблизно десь 3-4 столових ложки. Перемішую. В самому кінці додаю сухарики і ще раз швиденько все перемішую. Ось і все, наш салат повністю готовий. Відразу подаємо його до столу. А я наразі всім хочу подякувати за увагу. Буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди. Готуйтесь з задоволенням і до зустрічі в наступних відео.